Питання соціального захисту населення обговорили під час виїзної колегії Мінсоцполітики під головуванням прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Як на Харківщині впроваджуються соціальні програми, знають наші кореспонденти. Зростання економіки, соціальний захист населення та створення нових робочих місць. Ці та інші напрямки обговорили під час колегії Мінсоцполітики, що відбулась у Харкові. Проекти по цих напрямках на високому рівні впроваджуються в нашому регіоні завдяки зусиллям губернатора області Юлії Світличної, підкреслив глава уряду Володимир Гройсман. Є програми, які дозволяють будувати садочки, школи, дороги, модернізацію робити енергетики, створювати нові робочі місця. І місця робочі створюються. Взагалі Харківщина дуже класний регіон з величезним потенціалом. Хочу сказати, що ви на правильному шляху, у вас буде успіх. Працюємо у постійному діалозі із міністерством, маємо динаміку і маємо результат. І можу сказати, що ми багато спілкуємося з людьми. І десь 2/3 всіх звернень стосується укріплення соціальних гарантій. Тому сьогодні потрібно розвивати зрозумілі і дієві підходи, які напрацьовані разом із людьми і для людей. Харківська область визначила 3 ключові напрямки, за якими вона працює разом із урядом, аби укріпити соціальну сферу регіону. Серед них – запуск місцевих та регіональних соціальних проєктів і програм. Розвиток цього напрямку став можливим завдяки кардинальному підвищенню фінансування, яке зосереджується сьогодні на місцевому рівні, та залученню коштів міжнародних партнерів. Завдяки цьому ми змогли наростити фінансування соціальної сфери, побудували нові об'єкти, серед яких і найбільший в Україні центр адміністративних і соціальних послуг, який під одним дахом надає більше 400 соціальних і адміністративних послуг, який в комфортних умовах заощаджує і кошти громадян, і час наших співвітчизників. А головне, що децентралізація дозволила нам вийти на сучасні формати ефективної взаємодії влади, бізнесу і громадського активу Харківщини. Адже сьогодні ми повинні чути не тільки проблеми, а й конструктивні пропозиції від людей. Завдяки таким підходам вже сьогодні в Харківській області працює програма сприяння забезпечення житлом учасників бойових дій, завдяки якій майже 90 сімей забезпечені житлом на пільгових умовах. Катерина Махова, Євген Сіріков. Вечірні новини.